Дідівська, олдскульна. Зараз я на другій пішов. Дуже багато є аварій на ній. Ні, друзі, це фігня. Тобто 3000 євро вам треба буде відслюнявити. Як я не люблю цю назву B8 Америка. Кончений багажник. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Passat B8, справжній B8 з Європи. В цьому огляді я розповім вам не просто про цей автомобіль, а розповім про те, що цей автомобіль побував на знаменитій трасі Нюрбургрінгу. А також в процесі огляду я порівняю, чому все-таки європейський B8 набагато краще, ніж так званий B8 з Америки. Отже, погнали! The fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you are... Отже, по традиції почнемо з технічних характеристик. Автомобіль у нас дизельний, тут встановлений турбодизельний двигун серії Я288 на 150 кінських сил та 340 Нм обертного моменту в стоці. Але ці автомобілі могли мати дизельні двигуни в об'ємі від 1,6 до 2 літрів. І в залежності від прошивки двигуна, а також турбіни, вони варіювалися в силах від 120 до 240 сил на бітурбо. Також ці автомобілі були на бензинових двигунах, там об'єм був від 1,4 до 2 літрів. І те ж саме по силам, в залежності від турбіни, від налаштувань. По коробці перемикання передач. Тут у нас стоїть така дідівська, олдскульна, 6-ступенева механіка. Але для дизельних двигунів могла бути і роботизована. Спочатку це був DQ250 на 6 ступенів, мокрий, дуже надійний. А вже в більш свіжіших цих автомобілях встановлювали DQ381. Це вже мокра, DSG, роботизована, дуже надійна коробка перемикання передач. Привід в нашому автомобілі передній, але, як ви знаєте, ці автомобілі могли мати також повний привід 4Motion. Але, друзі, повертаючись до огляду нашого автомобіля, я хочу сказати, що він, починаючи з пробігу 135 тисяч кілометрів, прошитий на Stage 1 від компанії Revo. І зараз ми маємо приблизно 190 кінських сил та близько 400 Нм обертного моменту. Ми обов'язково поміряємо цей автомобіль, як він їде 0-100 на драгі. Але, друзі, перед тим, як робити будь-який чіп-тюнінг, прошивку, Stage, потрібно завжди покращувати гальмівну систему. І власник підійшов до цього питання дійсно розумно. Тому він покращив як передні гальмівні системи, так і задні гальмівні системи. Попереду стояли в нас в стоці 312 гальмівні диски. Він встановив сюди супорти від GTI 8 Гольфа, а також встановив сюди гальмівні диски вже діаметром 340 мм від компанії DBA T3 4000 серії. І додатково ще сюди вліпив карбон-керамічні колодки від компанії PowerStop серії Z23. Тобто таке суттєве покращення. І позаду не обійшло увагою покращення. Тому тут у нас встановлені, в принципі, гальмівні диски від компанії Rottinger, а також гальмівні колодки просто кераміка, також від PowerStop серії Z16. Переходячи до огляду зовнішності автомобіля, хочеться одразу відзначити, що автомобіль у нас в кузові універсал. Як ви знаєте, B8 Passat з Європи міг бути також і в кузові седан. Але, чесно кажучи, на мою думку, саме в кузові універсал він розшукав ту славу, ту популярність серед, зокрема, користувачів в Україні. І саме в цьому кузові цей автомобіль більш популярніший, більше приганяють саме таких автомобілів. І якщо ми будемо порівнювати з тим же американським Passat NMS, так званим B8, який, по суті, не B8, то ми знаємо, що американець завжди йшов в кузові седан. І відповідно, якщо ви хочете собі універсал, якщо вам потрібен великий багажник, великий салон, то тут немає про що сперечатися, тільки B8 Європа, справжня Європа. Далі хочеться відзначити по зовнішності. Знову ж таки, по зовнішності можна сказати, що вони могли бути в залежності від того, наскільки у вас вистачає грошей.
Це міг бути або топовий варіант, там Highline з допами, або це міг бути середній варіант Comfortline, як наш автомобіль, але він не такий вже середній. Тут є декілька моментів, які дійсно дасть фору і Highline. Продовжуючи огляд зовнішності, знову ж таки хочу сказати, що автомобіль виглядає, незважаючи на його роки, досить свіжим і досить актуальним. Якщо ми подивимося, знову ж таки, в порівнянні з американцем, з рестайлінгом, то ми можемо знайти якусь схожість, але це тільки на перший погляд, тому що ніякий американець не буде мати Full LED передніх фар. На жаль, ви знаєте, що там в американців встановлена дуже погана передня оптика. Наш автомобіль міг бути, від залежності від комплектації, це або галоген, або без лінзи діод, або Full LED, або ще й топова, коли є у вас камера в лобовому склі, це ще DLA, вирізає зустрічний транспорт, їде, гарно освічує. Тому, якщо казати по зовнішності, зовнішність залишає завжди, скажімо таке, приємне враження, коли дивишся на цей автомобіль. І знову ж таки, хочу наголосити і повторитись, що незважаючи на роки, цей автомобіль виглядає сучасно. Ви не скажете, що він виглядає старим якимось або неактуальним. Тому, в принципі, якщо ми кажемо про зовнішність B8 Європи, то саме в універсалі він не виглядає дідівським, він виглядає, в принципі, сучасним автомобілем. Продовжуючи оглядати зовнішність автомобіля, я хочу наголосити, що знову ж таки в порівнянні з американцем цей автомобіль просто небо і земля. Тому що, наприклад, тут встановлена найсучасніша на даний час платформа MQB, американцю цього, на жаль, і не снилося. Його як випускали з 2011 року на PQ46, так і закінчили у 2022 році на PQ46. Нічого туди неможливо встановити те, що може бути в цьому автомобілі. Я маю на увазі там віртуальний кокпіт, це може бути трьохзонний клімат-контроль, це може бути, наприклад, підігрів керма, хоча на американці колхозять підігрів керма, але щоб це зробити болтон, наприклад, якщо ви купили цей автомобіль без підігріва керма, ви можете на розбірці купити його і встановити, без всяких танців з бубнами, без всякого колхозу. Друзі, перебравшись в салон автомобіля, зразу вам хочу розповісти про те, що може мати цей автомобіль, а також що має наш автомобіль і в чому його переваги з тим же американцем. Порівнюю з американцем, вибачте, але тому що багато є оглядів на Ютубі, коли ставлять B8, так називаний Америку і Європу, і починають там порівнювати. Але я в цих оглядах не бачу головного, не бачу про те, що дійсно виділяє європейця перед американцем. Тому я хочу ці прогалини виправити і сказати в нашому огляді. Отже, почнемо з того, що B8, він випускався, в принципі, з 2014 року і випускався майже до наших днів. Там уже декілька рестайлінгів, фейсліфтів відбулося, змінилися коробки, покоління, змінилося там і двигуни покоління трішки. Але не про це річ. Хочу сказати про те, що наш автомобіль всередині дійсно, в залежності від того, наскільки у вас є бабосиків в гаманці, він може вас радувати або не дуже радувати. І отже, якщо ми кажемо про нашу комплектацію, у нас середня комплектація Comfortline, але тим не менше у нас ергокомфорт сидіння, вони дуже з гарною боковою підтримкою. Водійське сидіння має можливість регулювання підколінного валіка, тобто механічно він виїжджає і регулюється по виліту. Це дуже зручно і дуже комфортно для поїздок на довгі дистанції. Хоч сидіння у нас із тканини виконані, але це, повірте мені, це не недолік. Ми всі знаємо, що якщо це шкірозамінник або це, наприклад, якась шкіра не дуже якісна, вона з часом виходить, скажімо так, з такого більш-менш нормального візуального стану, перетворюється в якесь неподобство. Да і взимку, якщо у вас немає підігріву сидінь, а навіть якщо воно є, перші хвилини перебування зимою на цих сидіннях зі штучної шкіри або з шкіри натуральної, воно не додає якогось комфорту. А з тканини сидіння, вони дуже-дуже зносостойкі, і ви можете бачити, що у нас автомобіль з пробігом 200 тисяч кілометрів, грубо кажучи, і вони виглядають майже як нові. І це дійсно перевага перед тими сидіннями зі штучної шкіри. Але закінчимо про сидіння. Хочеться відмітити, що перше, що хочеться відмітити, це якість матеріалів для європейця. Вона дійсно непогана. Вона, не можна сказати, що це Audi, але тим не менше, якщо ми порівнюємо з американцем, американець наче виглядає схоже, бо, в принципі, покоління вже вони філософію розділяли однаково. Але якщо ми починаємо доторкатися до пластика, до торпедо на американці, ми зможемо зразу відчути, що ні, друзі, це фігня.
Він дійсно програє цьому автомобілю. І там тільки візуально ви бачите, що щось таке свіженьке, щось таке схоже. Якщо ми кажемо по європейцю, то на цьому пробігу нема ніяких скрипів. І це не через те, що там ДТП було чи не було. Є з Америки автомобілі без ДТП, але все одно якість матеріалів, воно з часом починає скрипіти, репіти, або щось викликати якісь такі звуки, які вас просто бісять. В цьому автомобілі ми вже змогли покататися. Я вам хочу сказати, що автомобіль себе відчуває дуже-дуже непогано. Ніяких зайвих звуків в салоні немає. А якщо вони є, вони настільки мінімальні, що ви навіть не звертаєте на це увагу. Далі, що хочеться відмітити, знову ж таки, по комплектації. У нас тут немає підігріва керма, але, як я казав, вже в залежності від того, яка у вас комплектація, який рік, підігрів керма міг бути. Так само і про віртуальну приборну панель. У нас тут немає, але вона могла бути в свіжіших моделях B8 Passat. Що стосується всяких асистентів, сліпі зони, Front Assist, Red Alert, асистент, парктроніки, автопарковка, адаптивний круїз, утримання в смузі, все це могло бути в цьому автомобілі. В принципі, в американців багато з цих функцій є, але тим не менше, я хочу сказати, що працює воно на MQB більш якось адекватніше і більш впевненіше ти себе відчуваєш при тому адаптивному круїз-контролі. Чесно кажучи, таке склалося враження по відгукам наших одноклубників. Стосовно клімат-контроля. В американців завжди був тільки максимально двохзонний клімат-контроль та й обдув вже в цьому центральному підлокітнику. Що стосується B8, то я вже не раз зустрічав на базових комплектаціях, на Trendline, Comfortline, що це 3 зони клімат-контроля. В принципі, хтось може сказати, що це не обов'язково, але чесно вам хочу сказати, що це дуже непогано, коли у вас є 3-я зона клімата для задніх пасажирів. Далі, оглядаючи, хочу сказати, знову ж таки, у нас тут є електронне стоянкове гальмо. Такого ви не зустрінете в американців. Там з початку виробництва до кінця його існування завжди була ця паличка, така виручалочка. Що стосується інших моментів, які, скажімо, такі деталі невеличкі, але вони дають настільки багато кайфу, якого, в принципі, що заважало американцю встановити активні підголовники, які можна трішки видвинути вперед і комфортно себе відчувати. Там же якийсь підголовник, таке відчуття, що він номінальний. Він ще так незручно зроблений, що я, чесно, задайте собі питання, хто їздить на американці. Ви колись доторкалися головою до цього підголовника? Чесно кажучи, я забуваю про його існування. Завжди їдеш і якось сидиш отак, а підголовник десь знаходиться подалі. Тому це такі справи. В іншому хочеться сказати, що наш автомобіль міг мати також панораму. Є такі автомобілі з панорамним дахом, з панорамним люком. В принципі, все залежить від комплектації. У нас є запуск двигуна кнопкою, незважаючи на те, що немає безключового доступу. Як ми знаємо, на американцях завжди безключовий доступ йде в парі з запуском двигуна кнопкою. Могли бути для дизелів вебасти. Тобто це все, в принципі, хто цікавиться європейцями, все це і знають. По інших моментах я хочу сказати, що по ергономіці європеєць дуже зручний. І я ж кажу, за рахунок цих деталей, наприклад, підголовники, електронне стоянкове гальмо, воно і виглядає якось свіжіше, актуальніше. І ти себе відчуваєш, хто б міг подумати, такі незначні дрібниці, а відчуваєш себе дійсно краще. Тому, не знаю, це моє таке враження саме від європейця. Зараз пропоную вам пересісти на задній ряд сидінь і подивимося, наскільки ж американець виграє або програє саме європейцю в цьому параметрі. Друзі, перебравшись на задній ряд сидінь, хочу вам сказати, що тут сидіти дуже комфортно. Я, чесно, думав, що для американця особливо немає конкурентів по задньому ряду сидінь. Європеєць B8, можу вам гарантовано сказати, що тут дуже комфортно сидіти великим людям, високим людям. Розмір до стелі у нас досить великий, навіть люди з ростом 2 метри тут будуть себе комфортно відчувати. По комфорту сидінь тут також все ти собі відчуваєш нормально. У мене зріст 1,84 м, у мене ще дуже багато відстані до передньої сідушки, хоча вона досить сильно відсунута до мене, сюди саме назад. Якщо ми кажемо про комфорт додатковий для пасажирів позаду, то це можна виділити підлокітник, але цим нікого вже сьогодні не здивуєш. Я просто вам хочу сказати, щоб ви знали, що тут є підлокітник. І ви можете свою каву сюди поставити, якщо ви п'єте каву, або якщо вам дозволяє водій їсти або пити в автомобілі. В іншому, що можна відмітити? 3-я зона клімат-контролю, я вже сказав, дуже зручно, особливо якщо ви їдете з сім'єю, у вас маленькі діти або просто не маленькі діти, і влітку дуже жарко, можна, в принципі, це все зробити. Ще могли бути такі шторки на картах, вони встановлювалися на більш багатіших комплектаціях для додаткового затемнення від сонця.
По аудіосистемі. У нас в цьому автомобілі стоїть стокова аудіосистема, але в залежності від покоління цього B8 Passat, від року виробництва, це могла бути встановлена топова DIN Audio, або вже в сучасних, більш свіжіших B8 це Harman Kardon. Аудіосистема, яка, в принципі, не потребує представлення. Всі і так знають, що це топові. Хоча і DIN Audio дуже непогано звучить, як на свої роки. І продовжують її встановлювати на сучасні автомобілі. Далі пропоную перебратися і подивитися, що у нас пропонує багажник. А багажник дійсно тут дуже місткий. Друзі, а зараз оглянемо багажник цього автомобіля. Я розумію, що нікого не здивуєш, всі вже знають про ці багажники, про ці автомобілі, але я просто ще раз хочу відмітити, наскільки місткий багажник у нас у європейців в кузові універсал. Цей автомобіль дозволить вам виконувати як, скажімо так, подружні обов'язки, якісь сімейні обов'язки, перевозити картопельку, там дитячі коляски, візочки, іграшки і тому подібне. Так і зможе дозволити вам відпочити, взяти ваших друзів, вудочки, спінінги, палатку, казаночок і поїхати десь на природу, відпочити. І цей автомобіль додатково дозволить вам відчути кайф від володіння саме B8 в універсалі. Тут об'єм багажнику виробником заявлений як 640 літрів. Але якщо ми складемо задній ряд сидінь, то майже вдвічі подвоїмо цей об'єм простору. Чесно кажучи, тут можна, в принципі, і заночувати. Відкинути задній ряд сидінь, кинути невеличкий матрасик і споглядати, якщо у вас ще є панорама, то з якоюсь приємною, вродливою дівчинкою рахувати зірки вночі. Або не рахувати зірки, а робити щось інше. Ну, тим не менше, цей автомобіль дуже практичний, він дуже класний і я кайфую, бачачи цей багажник. Якщо ж ми порівнюємо з американцем, з NMS, так званим B8 Америка, я хочу сказати для тих людей, які заявляють, що там багажник дуже класний. Хлопці, будь ласка, не називайте NMS-ний багажник великим, зручним та тому інше. Він може і великий, але зручним його назвати неможливо. Тому що, по-перше, в NMS там є незашиті дуги кришки багажника, які нікуди не ховаються в своїй ніші. І коли ви загружаєте багажник в NMS, ви загрузили, такі довольні, закриваєте кришку багажника, а дуги ці впираються в ваш багаж. І починається гра в Тетріс. По-друге, сам проєм в багажнику NMS, він якийсь вузенький. Якусь коробку більш-менш велику ви туди не поставите. А якщо у вас ще комплектація Cell Premium, де є фендер, який кріпиться на стелю багажника і відповідно з'їдає трішки місця, то взагалі туди нічого високого ви не поставите. Ну і по-третє, багажник NMS має таку конструкційну особливість, він наче великий на перший погляд, але він більше не великий, а довгий. І якщо вам потрібно щось дістати з самого кінця багажника, вам треба стати буквою Г, залізти туди, спину мати дуже натреновану, щоб там бути в такому положенні. І я вам даю гарантію 99%, що ваші штани будуть брудними через бампер, бо ви будете впиратися штанами, ногами в бампер, коли будете щось доставати. Тому багажник NMS – це ніфіга не великий, незручний багажник, це кончений багажник, чесно вам хочу сказати. І знову ж таки, повертаючись до огляду нашого автомобіля, хочу сказати, що могла бути тут функція електричного складання кришки багажника. Ви бачите, що тут навіть є виємочка така, але в нашій комплектації цього немає. Але є дуже зручна ручка, а не така, як в NMS, що вам треба якось отак її закривати, коротше, як якийсь... Друзі, ось ми зараз робимо тест-драйв. Чесно кажучи, я свій час від'їздив 11 років на механічній коробці перемикання передач. І зараз за довгий час вперше сів знову ж за механіку, ще й за дизельну. Ну я вам хочу сказати, що в мене така посмішка дитяча виникає, що я дуже скучу. Чесно кажучи, я ніколи, звичайно, не хочу їздити в Києві на механіці, але чисто по фану я можу сказати, що це прикольно, коли ти сам перемикаєш передачі, коли ти відчуваєш повністю автомобіль, а тим паче автомобіль має потенціал, дизельний, прошитий на Stage 1. Це, звісно, кайф. Тобто механіка все-таки має місце бути. І якщо ви дивитесь такий автомобіль на механіці, то можете сміло вибирати її, цю машину, тому що вона дійсно дарує емоції, може подарувати великі емоції від кермування. Звичайно, DSG також супер коробка і завжди вона буде, там, скажімо так, якісною. По комфорту, що вам хочу сказати, як я вже казав, тут сидушки ергокомфорт, воно дійсно відчувається. От я зараз їду і я, так, знаєте, у мене таке відчуття, що я, в принципі, за підголівник цей, от як я вам казав, що нарешті можна відчути повністю, що ваше так тіло від голови до копчика повністю прислоняється до цієї поверхні. Тобто, це класно.
По ергономіці, B8 Passat консервативний, він, в принципі, прагматичний. Все тут такі гострі лінії, кути. Воно, в принципі, скажімо так, око не муляє і виглядає гармонічно. Багато хто сварить цей дизайн за якусь там, скажімо так, не дуже виразність або якась так скучно їм з цим дизайном. Чесно кажучи, якби він був поганий, цей дизайн, то стільки років би Volkswagen би не робив на своїх автомобілях саме такого дизайна інтер'єр і саме вигляд всередині автомобіля. Тому я можу сказати, що консервативний, але він не дідівський. Я б не сказав, що він дідівський, в принципі. Хто їздив на цих Passatах, хто їздив на NMS, той знає, що цей дизайн він досить стриманий, але і не скучний, так би мовити. Зараз їдемо, в принципі, відчувається, що тут спортивна така підвізка, шасі, ці коні спорт, вони відпрацьовують на нерівностях, але я не скажу, що воно тут досить, скажімо так, неприємно. Їдеш нормально, тут профіль досить високий, 55-й профіль гуми, Контік гума непогана, власник добре піклується про свій автомобіль. Власник ще на мішці їздив, і на мішці у нього була м'якіша ця автівка. В принципі, що Контік, що мішка, це дуже гарні виробники гуми, і в принципі вже хто що більше вподобав для себе. По динаміці відчувається, що автомобіль має прошивочку, він такий, скажімо так, не на 150 сил, це однозначно, зразу розумієш. Ми поїдемо цей автомобіль, поміряємо обов'язково, і я думаю, що ми побачимо непоганий час. Але знову ж таки, основна проблема, що це передній привід, зацепитися дуже важко. Зараз у нас вже 11,5 градусів тепла на вулиці, в принципі, ще не дуже холодно. Для турбінки це непогано, а от для гуми, тим паче на такому високому профілі, це може бути питання. В цілому автомобіль, от я їду, він наче великий, так? NMS також великий, але якщо ми кажемо про універсал, інформативний. Я себе комфортно відчуваю на цьому автомобілі, тобто в повороти він гарно ходить. Знову ж таки, ми маємо розуміти, що це дороблений автомобіль, він зроблений під комфорт. Не просто по місту, а він зроблений під комфорт треку. Зараз я на другій пішов. Чиста лють. Треба звикати. Я хоч і перемикаю, в принципі, розуміючи коли, але треба підлаштуватись, бо власник дуже знає, коли ефективніше перемикати, а я ще ні. Тому я тільки по відчуттях відчуваю, що вже вона крутить, а не їде. І, в принципі, це мене, скажімо так, є підказчик на самому табло, коли вона показує, коли треба перемкнутися, але це більше для економії, ефективності автомобіля, щоб менше палива споживало. Зараз на третій. Яка ж вона цукерочка. Головне не забувати, що ви їдете на механіці. Це я просто для себе, тому що їду і розумію, що треба на нейтралочку скинути. Але, чесно кажучи, я дуже кайфану від цього автомобіля, тому що він дарує ці емоції. Ручка, як би DSG я не любив, DSG класно стартує, все чудово. Але на ручці, це як коли ти вмикаєш цю першу за 10 секунд до завершення зеленого світла для пішоходів. І ти вже готовий. Лірика, але приємно. Навіть пішоходи озираються, дивляться, який гарний автомобіль. Я впевнений, їм сподобалось. Я навіть наче помолодшав на 10 років, коли повернувся в ті часи, коли їздив на механіці. Це було цікаво. Це був досвід. Щось таке запалює всередині. Повертаючись до якихось вражень, хочу вам сказати, мені важко зараз об'єктивно все оцінити, тому що я другий чи третій раз кермую цим автомобілем, саме цього власника. І я кайфую щоразу, тому що він дійсно комфортний, він м'який, він дуже такий, скажімо так, потужний для свого об'єму. Я звик, що потужний
нереально для міста, для можливості отримати якісь емоції. Розхід палива, розхід дизеля в цьому автомобілі, знову ж таки, зі слів власника, по місту звичайні поїздки з усіма світлофорами, це буде у вас близько 7 літрів, ви можете вкластися. Якщо ми кажемо про трасу, то дивіться, власник робив експерименти на цьому автомобілі. Пошукаємо, якщо є відео, то вставимо. Наприклад, він їхав 100 км на годину, досить значний відрізок часу, і у нього вийшла витрата палива 3,8 літри. Це взагалі щось таке нереальне. Якщо ми кажемо про швидкість на цьому автомобілі при 160 км на годину, то це витрата палива у власника склала по трасі 7,4 літри. Ну і коли він топив 200 км на годину, то витрата склала, здається, близько 10 літрів. Тобто, в принципі, ви розумієте, що цей автомобіль досить економний. І якщо вам потрібно економити, то він дозволить вам мати таку опцію. І як я можу ще згадати, я їздив на дизелі 2,5 роки. Можу вам сказати, що дизель любить підвищені оберти. Так, у нього всього 6 тисяч на тахометрі, але незважаючи на це, він полюбляє, коли його крутять 3 тисячі, 4 тисячі. Тобто не бійтеся, якщо у вас дизель, крутити цей автомобіль. І це буде набагато краще для ваших екологічних систем, сажового фільтру, інших екологічних систем, якщо в залежності від покоління вашого автомобіля. В першу чергу це, звичайно, ЄГР, сажа. Тому крутіть його, пропалюйте цю сажу, не пенсіонерте, тому що дизель і так досить економний автомобіль, не треба там уже перегибати палицю, так би мовити, і буде все чудово. Як він приємно по нерівностях рулиться, це просто скарб. Це скарб. Якщо підсумовуючи загалом мої враження за кермом, то я, в принципі, дуже вражений і дуже задоволений, тому що машина м'якенька, машина комфортна, вона добре себе почуває в затяжних поворотах, спусках, на підйомі дуже себе впевнено відчуваєш, якщо ви десь виїжджаєте з естакади на другу передачку або на першу, крутний момент дозволяє вам вистрибнути і бути впевненими, що ви там нікого не підріжете або нікому не створите аварійну ситуацію. По місткості, як я вже казав, автомобіль шикарний як і для сім'ї, так і для, якщо ви холостяк, ви можете з вашими друзями їздити на рибалочку з ночівлею, з палатками, це все дозволяє цей автомобіль. І хибне враження, що діди купують такі пасати в універсалі. Власник, молодий хлопець, він лікар, і цей автомобіль дійсно йому дарує приємні враження, і він кайфує від цього автомобіля як зовнішнього вигляду, так і потужності, і потенціалу, можливості, які він йому дарує щодня. Друзі, зараз я хотів би розповісти трішки про те, як цей автомобіль їздив на знаменитій трасі Нюрбургрінг. В принципі, це основа нашого огляду. І перше, що хочу сказати, що цей автомобіль був двічі на цій трасі. Спочатку він був в конфігурації Stage плюс замінені передні гальма, а потім уже власник підготувався більш змістовно. І зараз уже в цьому автомобілі стоять стойки Koni Sport та пружини Eibach без заниження. Що хочу сказати про Нюрбургрінг. Якщо ви туди зберетесь колись поїхати, то знайте, що в принципі по вихідним трек працює зранку і до вечора. І щоб поїхати, вам за коло прийдеться заплатити 35 євро. В принципі, це невелика вартість, але тим не менш, якщо ви захочете поганяти там, ви маєте знати, що там все дуже дорого. Що дорого? Вся аварія, десь щось пошкодите. Наприклад, ви пошкодите забор на трасі, метр забора вартує 300 євро. Але якщо ви навіть пошкодите всього 1 метр, міняється вся секція 10 метрів. Тобто 3000 євро вам треба буде відслюнявити. Якщо ви там розбилися, десь масло у вас, якась рідина витікла, прибирають евакуатор, це також все дуже дорого.
Тому розумієте, що в автомобілі треба туди їхати підготовленому. Як мінімум, це повинні бути покращені гальмівні системи у автомобіля. Якщо ви хочете взяти на прокат там автомобіль більш потужніший, то там є можливість взяти за 200 євро коло, це GTI Golf заряджений. Або якщо ви хочете з інструктором, то інструктор буде на AMG Mercedes або GT-RS 3 Porsche, і це буде вартувати вам 900 євро коло. Також ви можете, в принципі, взяти інструктора собі в автомобіль, який буде вам підказувати трасу, бо якщо ви там ні разу не були, дуже небезпечно. Вартість інструктора з вами у вашому автомобілі буде вартувати, як я кажу, від 150 євро за коло. Може бути і більше, в залежності від того, яка контора надає вам послуги. Бо на Нюрбургінгу багато підприємців, які надають ці послуги. Що стосується самої траси, то по словам власника, траса дуже небезпечна. Дуже багато є аварій на ній. Дуже потрібно правильно там керувати, пройти інструктаж і розібратися перед тим, як ви поїдете на цю трасу ганяти. Тому що кожного автомобіля по-різному, у кожного різна потужність, різний потенціал. І навіть при елементарних пропусках під час обходження в поворотах ви можете зіткнутися з паралельно або попереду їдучим автомобілем. Тому знаєте, цей автомобіль проїхав коло на Нюрбургінгу приблизно за 10 хвилин. І власник каже, що дуже страшно. Варто зазначити, що одне із головних правил Нюрбургінгу – це те, що якщо ви їдете по трасі і бачите, що позаду вас їде потужніший автомобіль швидше, ніж ви завжди повинні подати правий поворотник, щоб передати, скажімо так, інформацію, що ви бачите цього водія, і відповідно він має реагувати, він має правильно вас обходити, щоб не було форс-мажорних ситуацій. Покататися на Нюрбургінгу – це була, в принципі, мрія дитинства власника цього автомобіля, і він її здійснив. Що хочу сказати, що він готувався до цієї поїздки, я ж кажу, він і зробив гальма, і зробив, в принципі, ходовку, що дозволяє себе комфортно і впевненіше відчувати на цій трасі. Також були помиті радіатори, щоб автомобіль менше перегрівався, але тим не менше, так як у вас автомобіль постійно на максимальній потужності їде і постійно в поворотах заходить, виходить, тобто тут гальма, рідини, вони дуже швидко, скажімо так, перегріваються, і це треба враховувати. Ось така історія цього автомобіля. Це, напевно, єдиний Passat в Україні, який відчув, скажімо так, трасу Нюрбургінгу. І це дійсно захоплює, тому що мало хто був на таких автомобілях на цій трасі. А як кажуть місцеві, знову ж таки, по словам власника, що можна їздити на будь-якому автомобілі по цій трасі. Головне її знати і розуміти, як себе поводити в тому чи іншому повороті. Головним плюсом B8 Європа перед американським NMS все-таки багато хто виділяє те, що купуючи в Європі цей автомобіль, ви можете розраховувати, що в ньому не було ДТП. Ну і тому, в принципі, люди зважують, що їм важливіше, або невеличкий пробіг, але ДТП, це якщо ми кажемо про американця, або якщо це Європа, пробіги 200, 300 і більше тисяч кілометрів, але вони хочуть без ДТП. Але насправді я вам хочу сказати, що Америка, що Європа має право на життя. Тому що сучасний світ покладений таким чином, що ви їздити на автомобілі будете практично 2-3 роки, а потім продавати. Тому якщо ви купуєте автомобіль з пробігом 200-300 тисяч кілометрів, то не потрібно звертати увагу на пробіг, потрібно звертати увагу на технічний стан і дивитися, чи він дозволить вам без проблем від'їздити ці роки, чи ні. І це, мені здається, найголовніше. Так само і по американському Passat. Якщо там було ДТП, але воно зроблено якісно, то треба дивитись на це, розумієте? І не потрібно там казати, що B8 Європа краще, тому що вони не биткі, або Америка NMS краще, тому що там нема кінських пробігів. Це все відносно, і кожен для себе повинен зрозуміти і вирішити, що йому важливіше. Підсумовуючи все, що я сьогодні побачив в цьому автомобілі, все, що я вам розповів, мені хочеться сказати, що цей автомобіль має право на життя. Особливо в еру тотальної електрифікації автомобілів. Все-таки автомобілі з двигуном внутрішнього згорання ще мають, скажімо так, фору перед електричками. А особливо в наш буремний час. Незважаючи ні на що, ви можете на цьому автомобілі дуже швидко приїхати, заправити повний бак і поїхати. 3 хвилини і ви вже далі їдете. Який би не був електроавтомобіль, навіть з запасом 600-700 км ходу, я думаю, все-таки він не порівняється по практичності з двигуном внутрішнього згорання, а особливо з дизельним автомобілем. І навіть в сучасну, скажімо так, час ці автомобілі ще мають популярність. Вони обираються людьми, вони дійсно мають попит. І знову ж таки, цей автомобіль, як показує приклад саме власника цього автомобіля, він може вам дарувати як і молодіжні драйвові емоції, якщо ви зробите перший чіп,
перший стейдж. Якщо поставити гарні гальма, трішки візуально його можете змінити, і він буде не дідівським. А також цей автомобіль може вам дарувати консервативну прагматичність і виконувати повсякденні задачі, сімейні обов'язки, перевозити великі габаритні речі. Тому перед купівлею ви повинні собі відповісти на питання, що вам потрібно від цього автомобіля. Якщо вам потрібно трішки того і трішки того, то я можу вам з певністю сказати, що цей автомобіль здатен подарувати вам це. На цьому я вам дякую за перегляд цього відео і до зустрічі під час наступних цікавих оглядів. Всім вдалого дня!